розробляти, то принаймні розділяти мотлох. На полігоні для ТПВ у Самбурі запустили сміттєсортувальну лінію така. У Львівській області вже третя. За годину тут зможуть сортувати до 15 тонн непотребу. Технологія така. Спочатку відходи транспортер підіймає у спеціальний барабан із сіткою. Крізь неї відсіюється дрібне сміття. Далі мотлох сортують вручну, ось у цьому вагончику. 8 працівників відбирають із смуги непотребу вторсировину. На початку робочого вагончика відсортовується клейонка, картон і папір. Після цього відсортовується пластик, ПЕТ-пляшка різних кольорів, скло, скляні бутилки. В кінці вагончика відсортовується металолом. Втім, один погляд на відходи опісля сортування і помітно – перебрати їх досконало не вдалося. Бляшанки і скло не у спеціальних баках, а валяються під ногами. Комунальники виправдовуються, лінію щойно запустили, робітники ще не набили руку, тому можуть не встигати. Залишок мають захоронювати тут же на сміттєзвалищі. Полігон площею майже 10 гектарів приймає відходи не лише із Самбірського району, а й зі Львова. Щодоби сюди доправляють в середньому 30-40 тонн мотлоху з обласного центру. За це громаді й обіцяли облаштувати сортувальну лінію. Вартість установки – майже 5,5 мільйонів гривень. Вона дасть можливість нам зменшити приблизно на 30% той об'єм сміття, який буде захоронюватись на полігоні. Шкідливі матеріали, як ПЕТ-пляшка, не буде попадати в ґрунт і, відповідно, в подальшому, коли цей полігон буде підпадати під рекультивацію, воно буде екологічно безпечніше і буде менше малозатратніше на те, щоб його правильно рекультивувати. Міський голова Самбора запевняє, ситуація на полігоні не критична. Він не переповнений та спроможний приймати відходи. Тут буцімто дотримуються технології складування мотлоху і пересипають його шарами ґрунту. Єдине, перед тим, як вести міське сміття на звалище, злагоджено його не сортували. Відбирали лише пластикову тару, тож від нової лінії бачить лише вигоду. Відкриття сортувальної лінії дасть можливість зменшити навантаження на наш полігон. І крім того, комунальне підприємство зможе хоча б заробляти невеликі кошти і знов-таки вкладати сюди в полігон, щоб були збережені екологічні норми. Закупили цього і минулого року 7 одиниць техніки, які дають можливість наводити порядок тут на полігоні. Окрім цієї, за кошти із резервного фонду держбюджету для Львівщини придбали ще 2 такі сміттєсортувальні установки. Наступно уже за 2 тижні мають встановити на Новояворівському полігоні. Ділянку для третьої ще обирають. Ніна Сукач, Олег Онтарчук, програма «Очі». 3000 вольт позбавили життя 24-річного чоловіка. Уразило струмом контактної мережі молодика, коли той заліз на дах вантажного вагона неподалік залізничної станції Сихів, що на вулиці Зеленій. Парубок помер миттєво. За словами друга загиблого, який був очевидцем, таким чином хлопець хотів перейти через залізничну колію, але транспорт вирішив не обходити. І вже о 10-й годині вечора рятувальникам повідомили про цю трагедію. Рятувальники за допомогою медичних нож зафіксували тіло загиблого мужчини і за допомогою трьохколінчастої драбини спустили і передали вже медикам і поліції для встановлення факту загибелі і, власне, за яких обставин це все сталося. Його життя рятували медики чи не всього Львова. Йдеться про історію 8-річного Андрія. І зараз його права рука пришита до спини. Це тимчасово, кажуть лікарі. Місяць тому хлопчик хотів нарвати черешень і не втримався на дереві. Впав, пошкодив голову і зламав руку. Із рідного Крахова його доправили в операційну Львівської комунальної міської дитячої клінічної лікарні. Проведена обробка цієї рани, первинна хірургічна. Проведено синтез кісток передпліччя, бо там було зламано і променеву, і ліктеву кістку, були відкриті пошкодження. І також було проведено ревізію рани, під час якої виявлено пошкодження і ліктевої, і променевої артерії. Рука стала холодною і блідою. Відтак хлопчику терміново була потрібна операція на артеріях. Але у цій лікарні немає ні вузьких спеціалістів, ні навіть необхідних медичних інструментів. Час спливав, і Андрію загрожувала ампутація. За декілька годин 8-річного малюка оперували у іншій лікарні, цього разу обласній, відновлювали кровопостачання. Кровотік нижче місця оперативного втручання був мінімальний. Тобто спочатку пробували відновити медикаментозним шляхом. Але не допомогло. І тоді хлопчик знову ліг під ніж. Взяли повторне оперативне втручання, в операційну зробили оперативне втручання, відновили кровотік вже по артеріях
зробивши оперативне втручання, вище місце попереднього втручання, і таким чином запустили руку. За увесь час у Андрійка відмерла шкіра на руці, відтак потрібна була пересадка. І це втручання зробили у третій за ліком лікарні, восьмій клінічній. Руку тимчасово пришили до спини. Шкіряними клаптями власної дитини була фіксована в такому нетиповому положенні рука до спини, і за рахунок того клаптя закриті ті м'які, глибокі структури передпліччя і кисті. Рука точно збережеться, але ми б ще хотіли, щоб максимально відновилися функції. Отже, три лікарні позаду, попереду ще дві операції, кажуть медики. Вони потрібні, аби відділити руку від спини. А далі ще півтора місяці реабілітації. Юлія Ванкевич, Назар Патуляк, програма «Очі». Плантацію коноплі під час патрулювання виявили поліцейські в одному з сіл Жидачівщини. Присадибна ділянка, на якій росло понад 400 кущів, належить 62-річному пенсіонеру. Усю коноплю вилучили та скерували на експертизу. Відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 310 Кримінального кодексу України. Це посів маку або конопель. Санкція статті передбачає обмеження волі терміном до 3 років. На вулицях Ялівець та Букова продовжують прокладати каналізаційні мережі. Роботи розпочали у червні, наразі встановили уже 100 метрів колектора та 5 колодязів. Загальна протяжність каналізації в цьому районі повинна бути 1,5 кілометри. Мешканці на таке оновлення очікують з нетерпінням, адже на цих вулицях завжди використовували вигрібні ями. Вся каналізація туди збирається зі будинку. І раз на 3 місяці я викликаю відкачку, вона приїжджає, кидає туди шланг, відкачує 6 кубів і забирає. Тут замінять також і водогін, а це понад 2 кілометри труб. Під'єднатися до центральних мереж водопостачання та водовідведення зможе 141 абонент. Загальна вартість проекту складає понад 11 мільйонів. Термін завершення робіт до кінця 2018 року. За кошти міського бюджету прокладається вулична мережа. Всі об'єми робіт, які будуть виконані для підключення кожного мешканця, це є за кошти мешканця. Львівські автобуси, трамваї і тролейбуси матимуть однаковий зовнішній вигляд. У міськраді анонсували конкурс на розробку брендування громадського транспорту. Усіх, хто бажає, аби рогаті й колісні прикрасив саме їхній дизайн, запрошують до участі у змаганні. Рекомендують охочим використовувати базовий сонячний колір, у який вже забарвлений новий транспорт, аби потім не довелось його перефарбовувати. Дизайн громадського транспорту має бути продовженням дизайну промо-логотипу, всіх логотипів промоційних міста Львова, щоб це було, як знаєте, одне ціле. Будуть також проведені громадські слухання, тобто залучена громада міста, але фіналістів буде вибирати комісія, і переможця теж обере комісія. Наразі в ратуші розробляють необхідну документацію для проведення конкурсу. Стартує він за 2-3 тижні і триватиме до 3 місяців. Яворівському природному парку 20. Сьогодні з нагоди ювілею організували міжнародну науково-практичну конференцію. Її відвідали працівники заповідника, іноземні партнери та обласна влада. Обговорювали те, як привабити ще більше туристів. Кожного року в природному середовищі це особливе. Також ми запрошуємо всіх відвідати еколого-просвітницький центр, де в нас розташований музей історичних знахідок. Музей природи також знаходиться в еколого-просвітницькому центрі. На екскурсії до парку приїжджає все більше школярів та дослідників. Минулого року влітку їх було 1000, цьогоріч уже у 2 рази більше. Усе тому, що території належать до унікального резервату ЮНЕСКО – Розточчя. І саме на Яворівщині, розповідають працівники парку, особливі пам'ятки природи. Європейський вододіл, який розділяє річки, які течуть одні в Чорне море, другі в Балтику. Є такі унікальні насадження, як сосново-буково-дубові насадження, які є тільки в нас і в Криму. Розточчя простягається не лише в Україні, а й в Польщі, а тому на святкування приїхали іноземні партнери. Рішард Глівінський розповідає, незважаючи на кордони, усі ці роки над збереженням природного фонду працювали разом. Ми мали проєкт унійний,
Ми вже реалізовували разом невеликі проекти, а також спільно брали участь у партнерській конференції в Польщі. З цього ми починали, і зараз наша співпраця ще міцніша. Спільний проект з Білоруссю та Польщею підписали ще декілька років тому. Цьогоріч виділять кошти на розвиток парку, а це 2 мільйони євро. Ми очікуємо на гроші вже в цьому році, і власне за ці гроші на території Яворівського національного парку має постати сучасний візит-центр для відвідувачів Яворівського парку. Тому я думаю, що вже через 2 роки інфраструктура парку буде мати зовсім інший вигляд. Окрім обговорення фінансових та наукових питань, на конференції вручили почесні грамоти найкращим працівникам парку. Діана Буткевич, Юрій Кість, програма «Очі».